Людина – єдина істота, яка усвідомлює неминучість власної смерті. І саме тому всі ми мріємо про безсмертя, можливо, принаймні фігуральне, чи про те, щоб жити, ну, дуже довго. Ось вам цитата Зігмунда Фройда про всіх нас. Ми дійсно не можемо уявити власну смерть. Щоразу, коли ми намагаємося це зробити, ми виявляємо, що залишаємося спостерігачами. Тому психоаналітична школа могла б стверджувати, що в глибині душі ніхто не вірить у власну смерть, або інакше кажучи, що в несвідомому кожен з нас переконаний у власному безсмерті. Он як! У цьому випуску ООЗ ми поговоримо про ідею вічного життя. Від міфів давніх цивілізацій до цифрового безсмертя. І спробуємо розібратися, коли ми нарешті станемо безсмертними і чи нам взагалі це потрібно. Як вже сказав нам дідусь Фройд, люди у власну смерть не вірять. Доказом цього є численні релігійні культи, обряди, вчення, що описують правила досягнення вічного життя. Давні єгиптяни вкладали у муміфікацію і поховальні ритуали величезні ресурси, бо вірили, що збережене тіло – умова вічного існування. У книзі «Мертвих» описаний суд Осіріса – зважування серця померлого на терезах проти пір'їни. Легке серце, тобто чисте сумління, гарантувало потрапляння до полів Іалу – щасливого місця для праведників. Грішників вже позбавляють безсмертя через з'їдання демоном Амутом. За переконанням давніх греків, безсмертя дарувала амброзія – їжа богів, але лише обрані мали доступ до неї. У більшості віровчень смерть – це не кінець, а лише перехід у інший стан існування. В аврамічних релігіях безсмертя – це вічне життя після вмирання, або в раю, або в пеклі, залежно від морального вибору людини. В буддизмі та індуїзмі безсмертя реалізується через багаторазове переродження. Література відкрила людям простір для критики, іронії, гіперболізації, і саме завдяки ній ми бачимо, як змінювалось уявлення про вічне життя. У Фаусті Гете головний герой укладає угоду з дияволом в обмін на знання, силу і, по суті, відтермінування смерті. Але ціна виявляється надто високою. У портреті Доріана Грея Оскара Вайлда герой залишається зовні незмінним, за нього старіє портрет. Це довге життя поступово перетворюється на покарання. Герой Борхеса у «Безсмертному» виявляє, що вічне життя – це вічна втома, втрата смислу, розмивання особистості. Бачимо, що у легендах, фентезі і фантастиці безсмертні створіння, вампіри, големи, андроїди та інші показані дегуманізованими чи позбавленими душ. Який ваш улюблений твір про безсмертних? Додавайте в коментарях. Та й не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо хоч колись задумувалися про вічне життя. Фантастика, на відміну від релігії, не обіцяє спасіння. Натомість ставить питання, якщо безсмертя можливе, як це виглядатиме практично? У Китаї ще в 2 тисячолітті до нашої ери алхіміки шукали еліксир вічного життя. До складу часто включали ртуть, свинець, миш'як та інші токсичні речовини, які вважали магічними. Щонайменше 5 імператорів династії Тан померли від отруєння такими еліксирами. Однак сама ідея безсмертя через секретне зілля ще довго захоплювала уяву дослідників. Принаймні з 12 століття середньовічних алхіміків надихнула ідея філософського каменя – речовини, що нібито перетворює метали на золото і є основою для еліксиру життя. Один із найвідоміших шукачів філософського каменю – Ніколя Фламель, французький писар 14 століття. У 1357 році він начебто придбав загадковий алхімічний папірус «Священна книга єврея Авраама», написану частково арамейською мовою, і все життя намагався її розшифрувати, зустрічався з монахами і алхіміками. І зрештою начебто відкрив секрет філософського каменю, здійснив перетворення металів у золото і створив еліксир життя, тому прожив надзвичайно довго. Ну а може і досі живе? Не зустрічали от такого чолов'ягу в своєму місті? Філософський камінь шукали і інші – Альберт Великий, Арнальдо де Вілланова, Раймунд Луллій і навіть Ісаак Ньютон, який у 17 столітті роками займався алхімією. З Ренесансом алхімія стає вже більш схожою на сучасну науку. Наприклад, Парацельс вважав, що правильне поєднання хімічних субстанцій може вилікувати будь-яку хворобу, а отже і перемогти старіння. Все є отрута, і ніщо не позбавлене отруйності.
Тільки правильна доза робить речовину неотруйною. Кожен метал, кожна речовина, кожна рослина мають властивості та елементи, які можуть погіршити або покращити стан хворого. Італієць Луїджі Корнаро, якого вважають предтечею геронтології, одним з перших запропонував досягати довголіття через режим життя і харчування. Крістоф Вільгельм Гуфеланд, німецький лікар, вже справжній засновник цієї науки про старіння, написав бестселер «Макробіотика або мистецтво довголіття», на сторінках якого закликав до здорового способу життя та правильного харчування. У 18-19 століттях за подовження життя взялися вже достатньо розвинені медицина та біологія. Одна з перших ідей – старіння є хворобою, яку можна лікувати. Настане день, коли смерть буде лише результатом нещасного випадку чи крайньої старості, яку ми зможемо віддалити. Французький вчений Шарль-Едуард Браун-Секар у 19 столітті експериментував з ін'єкціями екстрактів тваринних органів, вірячи, що вони здатні омолодити організм. Це наочно ілюструє поворот до біологічного підходу – не еліксир, а гормон, не магія, а фізіологія. Сучасна медицина виявила, що одна з головних причин смерті людини – це те, що її клітини старіють, накопичують пошкодження і втрачають здатність ділитися та відновлювати тканини організму. Отже, наша задача – зупинити старіння клітин, щоб зупинити смерть. Як же це зробити? У вчених є кілька ідей. Це теломери – захисні ковпачки на кінцях хромосом, що зменшуються з кожним поділом клітини. Коли теломери стають занадто короткими, клітина перестає ділитися або гине. Продовжити їхнє життя виявилося можливим через активування ферменту теломерази, що відновлює теломери. Дослідницькій групі Марії Бласко в Іспанії вдалося активувати теломеразу в старих мишей, що відновило роботу їх мозку, печінки і кишок і збільшило тривалість життя на понад 20%. А ось сенесцентні клітини. Вони старі і вже не діляться, але й не гинуть, виділяючи шкідливі сигнали, сприяючи запаленню і руйнуванню тканин. Проти цього вже існує перспективне, проте поки що ненадійне рішення – препарати для вибіркового знищення таких клітин. Ще одна проблема організму – накопичення пошкоджень ДНК і білків, мутації, дефекти, збої в регуляції. Організму треба допомагати очищуватись, і частину цього процесу людина може стимулювати сама. Наприклад, запустити аутофагію – природну утилізацію пошкоджених білків, мітохондрій і токсинів. Аутофагія активується під час голодування, фізичних навантажень або стресу. Для відновлення ДНК також важливі якісний сон і уникнення хронічних запалень. Складним викликом залишається старіння мозку. Проблема пов'язана з накопиченням амілоїдних бляшок, руйнуванням нейронних зв'язків і зміною нейрохімії. Це призводить не лише до хвороб, як-от Альцгеймера, а й до погіршення пам'яті, уваги та гнучкості мислення. Для боротьби з цим розробляють нейропротекторні препарати. Один із перспективних напрямів – плазмотерапія. Наприклад, Ірина та Майкл Конбой з Каліфорнійського університету довели, що у мишей переливання молодої плазми омолоджує мозок старих особин. Людину можна було б підправити і на генетичному рівні, адже деякі гени прямо пов'язані зі старінням. У довгожителів часто виявляють мутації, що уповільнюють цей процес або захищають клітини. Тож, можливо, геном людини теж можна змінити подібним чином. Але генетичне редагування – це складна етична і технічна проблема, особливо у дорослих. Наслідки важко передбачити, зокрема для майбутніх поколінь. Навіть якщо вчені знайдуть рішення для всіх чинників старіння, безсмертя не зведеться до однієї пігулки. Це буде постійний процес підтримки. Ймовірно, для вічної молодості людина регулярно прийматиме ліки, робитиме крапельниці, ін'єкції стовбурових клітин або стимуляторів регенерації, замінюватиме окремі тканини, проходитиме терапію для м'язів і суглобів. Потрібен буде молекулярний та імунологічний контроль, а також постійний моніторинг мозкових функцій і нейростимуляція при перших ознаках когнітивного спаду. Що ж, наразі виглядає, що підтримання свого безсмертя забиратиме багато часу та потребуватиме зусиль. А ще невідомо, коли воно в принципі стане доступним.
Дочекатися майбутнього можна за допомогою кріоніки – заморожування тіла після смерті в надії на його відновлення завдяки майбутнім технологіям. Сьогодні деякі компанії вже зберігають тіла при мінус 196 градусах у рідкому азоті. Вартість такої послуги – від 28 тисяч доларів. Але досі не вдалося оживити жодну істоту після кріоконсервації. Навіть окремі тканини розморожуються з пошкодженнями. Тож перспектива повернення до життя поки що суто гіпотетична, а медицина і біологія наразі далекі від реалізації безсмертя. Тому свої послуги запропонували кібернетики. Welcome до цифрової вічності. Цілком можливо, що з часом людина житиме стільки, скільки зберігатиметься її цифрова копія. Але чи можна свідомість записати на жорсткий диск та побудувати її взаємодію з оточуючим світом, так як звикли це робити люди? Ідея цифрового безсмертя базується на гіпотезі, що свідомість – це інформаційний процес, а мозок – апарат для його обробки. Якщо це так, то достатньо точно скопіювати всі зв'язки, нейронні структури і алгоритми і завантажити людину до цифрового середовища. А завдяки вашій підтримці нам вже вдається завантажити історію до цифрового простору і навіть успішно ділитися нею. І ми щиро вдячні вам, хранителі ВОЗ. Ілля Майєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Володко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Вчені ще далеко від повного розуміння мозку. У ньому понад 80 мільярдів нейронів і трильйони синапсів – контактів, через які передаються сигнали між клітинами. Саме так мозок керує тілом, обробляє інформацію і формує думки. Навіть найсучасніші моделі не можуть відтворити складність цієї системи. Втім, електронні нейромережі стрімко розвиваються. У цьому контексті постає складне питання. Якщо вдасться перенести всі дані про людину в цифрову форму, чи буде це та сама особистість? Якщо безсмертя колись стане технічно можливим, чи варто його реалізовувати? Питання не лише в технологіях, а в сенсі, наслідках і відповідальності. Безсмертя – це не тільки наукова, але й глибоко етична проблема, про яку говорили і філософи, і найталановитіші письменники. Віра в безсмертя народилася зі спраги ненаситних людей, котрі безрозсудно користуються часом, який природа відпустила їм. Мудрий знайде цей час достатнім, щоб обійти все коло досяжних насолод, а коли настане пора смерті, насиченому відійти від столу, звільняючи місце іншим гостям. Для мудрого достатньо одного людського життя, а дурний не знатиме, що йому робити з вічністю. Смертність змушує обирати, діяти, цінувати. Вічне життя може призвести до втрати мотивації, сенсу, а можливо, і самої особистості. Смерть є невід'ємною частиною людського існування в кінцевому феномені самого життя. Як така, вона впливає на все життя зворотним потоком. Ще питання – соціальні наслідки. Якщо технології безсмертя будуть доступні лише для багатих, це поглибить соціальну нерівність. Також варто розібратися, чи дійсно ми прагнемо фізичного вічного життя, чи чогось іншого. У культурі існує поняття символічного безсмертя, коли досягнення людини залишаються в історії, мистецтві, науці. Для багатьох саме така форма вічності і є найбажанішою. Твори Шекспіра, відкриття Ньютона чи воєнні успіхи Македонського назавжди увійшли в історію, тобто житимуть вічно. Можливо, найважливіше не стільки перемогти смерть, скільки зрозуміти її місце у власному житті. Прагнення до безсмертя не обов'язково має втілитися у вічне фізичне існування. Воно може бути джерелом інтелектуального пошуку, технологічного прогресу, етичного самозаглиблення. Дуже цікава ваша думка. Напишіть її в коментарях, будь ласка.